На останній зустрічі міністрів фінансів G7 домінувала війна в Україні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та міністр фінансів Сергій Марченко минулого тижня були у Петербурзі, у Бонні та розповіли про ситуацію в Україні. Обговорювалось також, як Україна може бути відновлена після війни. Конференція вже добігала кінця, коли раптом оголосили так само цікаво, як і вибухонебезпечну ідею, про яку громадськість ще нічого не чула. Міністр фінансів Канади повідомила своїм 6 колегам-міністрам, що їм дзвонять російські олігархи, які знаходяться в західних списках санкцій, і дуже незадоволені ними. І не лише через незручності обмежень на поїздки та заморозки активів. Олігархи критично ставляться до агресивної війни Росії проти України, але не можуть дистанціюватися від вторгнення через загрозу репресій з боку Кремля. Група великих російських бізнесменів, які потрапили під міжнародні санкції, запропонувала пожертвувати значну частину свого стану відновлення Україні в обмін на зняття персональних обмежень. Також один з іноземних експертів, засновник Hermitage Capital, хоче, щоб уряди активізували зусилля, щоб дістатися багатств, накопичених російськими олігархами та пов'язаних з президентом Володимиром Путіним, змусивши бухгалтерів, юристів та інших осіб, які створили сумнівні юридичні та фінансові структури, стали інформаторами. Але олігархи не наївні, сказав він на щорічній зустрічі Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Вони найняли найкращих юристів, найкращих фахівців із захисту активів, є підставні компанії, трастові компанії, офшорні компанії, номінальні особи та довірені особи. І це все дуже добре продумано. Він віддав належне зусиллям адміністрації американського президента щодо тиску на Путіна та його уряд з початку війни шляхом замороження активів російського центрального банку, переслідування олігархів, припинення експорту технологій до Росії та постачання зброї в Україну. Але коли справа доходить до отримання грошей російських олігархів, ми тільки дряпаємо поверхню, сказав експерт. Лише 35 олігархів зі 118, включених до списку Forbes, потрапили під санкції США, ЄС, Великобританії, Канади чи Австралії. Нам потрібно отримати 118, сказав він. Експерт зазначає, що їхні гроші зберігаються у провідних банках у таких місцях, як Лондон, Нью-Йорк та Цюріх, а також у нерухомості, хедж-фондах та фондах прямих інвестицій. Це відбувається прямо в нас на очах, і суми неймовірно великі, сказав він. За моїми оцінками, відколи Володимир Путін прийшов до влади, він і тисяча людей навколо нього вкрали у російської держави $1 трильйон. І ці гроші зберігаються у наших фінансових столицях. Він зазначив, що те, що він бачить як рішення, є досить радикальним. Змусити людей, які створили ці структури, помічників, юристів, бухгалтерів, стати інформаторами для уряду. Іншими словами, внести поправку до всіх законів про відмивання грошей та всіх санкцій, щоб було сказано, що люди, які беруть участь у створенні структур для осіб, які підпадають під санкції, повинні надати інформацію уряду або їм загрожує покарання у вигляді штрафів та ув'язнення, сказав експерт.